Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Захід може ще 3 роки постачати Україні зброю та гуманітарну допомогу за рахунок заморожених російських активів. Пише Reuters. Телеграм-канали пишуть, що Путін писав Трампу лист від руки англійською. Невідомо, чи отримав відповідь, утім, вона точно послідувала іншими комунікаційними шляхами. Як зазначає видання, Трамп може сказати Путіну, що Захід готовий надати стільки додаткової фінансової та військової підтримки, щоб Україна могла утримувати лінію фронту, а у Росії врешті-решт закінчиться війська і гроші. Тому в її інтересах домовлятися про гідну угоду зараз. У той же час військові та політологи заявляють, що окрім цього, Україні потрібне перезавантаження. Бажаю міцного. Друзі, дуже багато людей пишуть, що у нас буцімто нічого не вийде. Нова політична партія нічого не змінить. Будуть лізти ті самі, які і були. Друзі, 100% будуть лізти. Ще як будуть лізти. Але ми маємо не наступити на ті ж самі граблі, та саме ми можемо не допустити до влади усі старі політичні сили та усіх цих мародерів та корупціонерів, які десятиліттями не вилазять з парламенту України. Друзі, я взагалі вважаю, що у Верховній Раді України мають засідати та приймати рішення саме звичайні, прості українці, які знають життя не із статистичних даних, а із реального життя та особистого життєвого досвіду. В Верховній Раді України мають засідати не представники мафіозних кланів, як це відбувається останні 33 роки, а мають засідати достойні українці, вчителі, медики, військові, будівельники, шахтарі та інші представники громадянського суспільства. Знаєте, я вважаю, що корупцією, марнотратством та іншими економічними злочинами займаються виключно освічені та красномовні, яких спеціально для цього готують олігархічні клани. Звичайним українцям знадобляться десятиліття на те, щоб дізнатися, як ті схеми, всі схеми незаконні, працюють. Звичайним людям знадобляться десятиліття, щоб зрозуміти, хто за що та як відповідає, як взагалі це все працює. Розумієте? Друзі, усі старі політичні партії та проекти, слуги, Порошенки, Тимошенки, Ляшки, Шляшки, Розумкови та Куля в лоб, усі мають раз і назавжди зникнути з політичної арени країни. Крім того, ми маємо привести після виборів спеціалістів, які будуть працювати за профільними напрямками в органах виконавчої влади, а також органах місцевого самоврядування. Друзі, нас грабують та з нас знущаються не просто якісь там шахраї, а спеціально навчені, добре підготовлені представники олігархічних кланів. І лише ми це все в змозі змінити. Дякую всім за увагу. Гуртуємось. Вірте в ЗСУ. Слава Україні! Я лично помню Ермака, когда он еще был ассоциация вот этих ларёчников. Так вот, я его еще помню, потому что мы брали у него интервью, он типа защищал права, что там, дескать, еще был Омельченко, и он начал эти ларьки, которые иногда превращали подход к метро, к станции метро, в Шанхай. Вот ты идешь этими ларьками, палатками, это все воняет, короче. И тогда еще Ермак был вот этот председатель ассоциации вот этих представителей малого бизнеса. Угу. То есть смотри, Ермак, он не имеет статуса государственного служащего. Ермак, он не имеет никакого звания, ни офицерского, ни псевдоофицерского. Ермак, он не имеет допуска к военной либо государственной тайне. Ну, соответственно. Более того, за своим, скажем так, за своими функциональными обязательствами, обязанностями, он просто руководитель офиса президента. Он должен был обеспечивать работу бесперебойных канцелярских крыс. То есть, чтобы в машине было кофе, чтобы было принтер, тонеры заправлены, ручки раздавать, сувенирчики гостям. Зараз він превратився в чоловіка номер один. Телеграм-канали пишуть, що Залужний провів термінову зустріч з європейською єврейською общиною за закритими дверима. Зброя, гроші, допомога. Зустріч у ЖЕО насмішку охрестили масонською змовою. Утім, генерал робить усе, аби закінчити війну перемогою. Адже якщо хтось і має вплив на Кремль чи США, то це саме вони. Крім того, Залужний провів таємну розмову із Байденом та Трампом. Зеленському про це повідомлено за закритими дверима. Дві башні офіса президента, пише політолог Небоженко. На
На первый взгляд, непонятно, зачем Зеленский на пресс-конференции вдруг засветил подвиги замглавы офиса президента, могущественного и теневого юриста Татарова, который, спасая страну или президента, убивает чеченцев. Зеленский, как опытный интригант и актер комического жанра, прекрасно знал, что на его длинной сумбурной пресс-конференции ненавистным журналистам героические подвиги Татарова станут главным местом обсуждения и мемом. Сама идея столкнулась адвокатскую мафию Татарова с чеченской мафией. Это наверняка дьявольский план Ермака, фаворита и друга, а не слуги президента, которому очень не нравится, что кроме его тени президентской власти выросли еще одна грозная башня офиса президента тандем Татарова-Малюка. Ермак проглядел опасные усиления тандема Татарова-Малюка, который будет очень трудно соковырнуть и заменить более преданными чиновниками. Это еще не острый конфликт, но все будет решать Зеленский, кто ему нужнее в борьбе за сохранение власти, а кому ему милее. А может быть, Зеленский просто справляет свои ближайшие друзей, чтобы заставить их быть ему более верными, ведь впереди одни неприятности. Залужный попереджав Зеленського, що так буде, попереджав Зеленський не чув. Ось тепер маємо, що маємо. Зеленський більше не президент, керує усім Єрмак, пише телеграм-канал «Офісне мишення». У той же час союзники називають генерала Залужного тим, хто замінить із часом Зеленського та закінчить війну. Зеленський нібито піде з посади через хворобу та займається своїм здоров'ям, нібито президент вже переніс мікроінсульти та навіть інфаркта. Зупинка серця, саме з генералом хочуть домовлятися і союзники, і наші вороги. А у вас є здогадки, навіщо б не втік у Єрмак, пише Анна Оскомина. А я вам скажу, для чого, бо Бубочка ненавидить працювати президентом. От грати роль він любить, а працювати ненавидить. Робота президента – це довбана купа документів, звітів, то недрукованих паперів, які необхідно досконально вичитувати, щоб приймати правильні рішення. А це щоденна маса зустрічей, переговорів та нарад. Це величезний обсяг різнобічної інформації, яку слід обробити, систематизувати та укласти в об'єднану узгоджену модель. І це тільки для того, щоб розуміти, що відбувається прямо зараз. Я навіть не торкаюся теми прогнозування, планування, стратегій. У Бубочки немає жодного з офіційних навичок. Я впевнена, що після школи він ледве прочитав хоча б одну серйозну книгу. Його діяльність не потребувала вміння опрацьовувати великі обсяги друкованого тексту. Він навряд чи володіє навіть необхідною лексикою. Я впевнена, що єдиний спосіб сприйняття, який йому по силам, це розкаже покоротше та своїми словами. Пам'ятаєте, за що турнули Гончарука? Бо на запису він закликав співбесідників знайти йому пояснення сонцесяйному, як саме міцна гривня вбиває бюджет, бо з того в голові просто нуль і розуміння. Думаю, що сам Гончарук намагався, але не зміг, бо пояснювати складні речі підлітку без жодного бекграунду – це основний талант, окремий треба на усякому по силах, і тому, хто вміє пояснювати йому, Бубочка у рота лада не заглядати, бо сам він вочевидь розібратися не здатен. Його мозок просто не пристосований для цієї роботи, не прокачений, не здатен до самоосвіти, ну не навчений. Всю обтяжливу роботу важко байду взяв на себе Єрмак, а Бубочка в нього вчепився, бо сам він цю роботу просто не здолає. Чим він займається, я легко можу це змоделювати. В нього є оті 5-6 менеджерів, з яких головний Єрмак, які йому своїми словами, тобто зі своїм фокусом, типу доповідають, хоча це не доповідь, а власні інтерпретації, тобто щоденно розказують, що на сьогодні змінюється, а ще Бубочка проводить ставку, бо це єдиний спосіб дізнатися, що як на фронті, адже він не читає друкованих звітів, а тут йому словами розповідають. Я переконана, що він не відмовляє собі в задоволенні смачно поїсти та відпочити за всякої нагоди. Пам'ятаєте, де він проводив час, доки стікав кров'ю морпіх Ярослав Журавель? Тому я відверто впевнена, що йдеться саме про всяку нагоду, навіть просто підписати погоджені папери йому обтяжливо. Скільки вже було прецедентів, що потрібно місяцями підпису очікувало, Єрмак став для ЗНЗ замінним, бо на повноцінному самостійну діяльність презе просто нездатний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!